Українські народні пісні працівниці музею виготовляють перев'язки для українських військових. Ми цю тканину розрізаємо, це мусять бути смужки 12-15 сантиметрів приблизно, не обстріпані, і довжиною близько 2 метрів і навіть трошки більше. І потім ми частенько, тогенько, гарно от дівчата сидять і змотують в тогенькі гарні рулони. Краєзнавчий музей для відвідувачів зараз не працює, розповіла заступниця директора цього музею Наталія Чеканова. Але працівниці приходять на роботу щодня. Перший день ми приносили усю тканину, яка в нас є вдома, нарізали на сітки, темну на сітки, відбирали світлішу на щось інше. Пізніше кажуть, що потребують, є потреба в перев'язочному матеріалі. Чому б ні? Ми принесли з дому ситець. Окрім перев'язок, працівниці музею також виготовляють заготовки для спідньої білизни військовим. Їх вони передають до швейної майстерні. За цей час виготовили близько 1000 штук, розповідає працівниця музею Людмила Мерва. Ми вирізаємо із простої тоненької тканини, верложимо, тоді зшиваємо, вставляємо резиночку. Воно розраховано на те, що воно буде одноразове. Хлопці переодягнулися, використане викинули, одягнули чисте. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.